Ми просимо продовжити судове заслухання справи і приєднати до матеріалів судової справи копію ухвали суду Малинського районного від 12 грудня 2018 року з оригіналами копії, а також роздруківку з інтернет-ресурсів про коментарі, які надає працівник поліції, однак не бажає з'явитись до залу судового засідання. Ну і так як все-таки вже нас всі комунелі обвинили в затягуванні процесу, то бажаємо, що можна слухати справу далі без участі свідків, але просимо суд дослідити в суді матеріали відео, доказів, які надані до матеріалів адміністративної справи, так як ми бажаємо дати з цих відеоматеріалів коментарі. Це відеокадри, які відзняли патрульні поліцейські під час оформлення протоколу. Нагадаємо, 11 грудня після чергового засідання справи патрульний поліцейський Вадим Лісовець надав нам таку інформацію по телефону. Він, я не скажу, що він був геть підтягнувся, але він був там добре витушений. Свідки ваші що підтвердили? Зупинили за хвилин 10-2 свідки двох автомобілів. Вони побачили, що водій, що справді водій з знаками. Ми запропонували йому на драгер, він відказався в лікарні найближче, так також відмовився. Ну, по відмові склав протокол. Будь-яких доказів допустимих про те, що Косильчук відмовився проходження належного проходження освідування на стан алкогольного сп'яніння нема, просимо суд скасувати рішення суду першої інстанції і закрити адміністративну справу за відсутністю події правопорушення. Розгляд судової справи перенесений на 27 грудня. Сергій Багінський, Ігор Грач, новини ЮА «Житомир».